Нам потрібно цю машинку зробити в лоу-полі і запекти в Marmoset Toolbag 4. У нас є хайпульна версія. Машинка складається з 54 деталей. Нам потрібно зробити копію машинки, зробити з копії лоу-польну, імпортувати Marmoset Toolbag через QuickLoader і запекти. За правилами Marmoset, щоб імпортувати в QuickLoader групи, хайпульна група повинна називатися ім'я об'єкта High, лоу-польна група повинна називатися ім'я об'єкта Low. Щоб не перейменувати це вручну, ми зробимо це автоматично. Для початку треба виділити всі об'єкти в усіх групах і перемістити їх в одну групу. M. Нова колекція. HP. Окей. Так, у нас хайпульна група є. Групи непотрібні видаляємо. Тепер нам потрібно всі об'єкти додати в кінці підкреслення і high. Edit, bachelor name. Надо в кінці суфікс. Встановити ім'я, суфікс, підкреслення. High. Для початку ж треба виділити все. Хоча можна all. Перейменувати 55 об'єктів. Окей. І так, всі файли перейменувались. Тепер потрібно нам зробити лоу-польну групу. Виділяємо все A, Shift-D, копіюємо, M в нову колекцію, колекція лоу-полі. Окей. Тепер у нас дві колекції. Хайпульну відключаємо, лоу-польна. Лоу-польній потрібна назва, щоб була замість хай була назва low. Виділяємо цю колекцію O, Edit, Bachelor Name, Selected, Find, Replace, знайти і замінити. Знайти нам потрібно High, крапка 001. Цифри нам теж треба прибрати. І замінити на low. Окей. Все перейменувалось. Тепер в нас є дві ідентичні колекції. Тільки в одній закінчення high, а в другій закінчення low. Все.